Між тим, на валютному ринку хитка рівновага викликана скоріше не тим, що громадяни довіряють банкірам, а тим, що банки не поспішають знімати ліміт на отримання готівки. Нагадаємо, його ввели після масових вбивств на Майдані, коли люди у передчутті громадянської війни кинулися масово знімати з карток зарплати, пенсії та забирати депозити. Нині банківська система працює у звичайному режимі, а начальник управління Нацбанку в області заспокоює – не варто панікувати. Сьогодні біля банкоматів черг уже практично нема, а ще кілька днів тому банкомати просто зависали або в них швидко закінчувалася готівка. Люди в паніці масово кинулися знімати кошти. Банкіри кажуть, за день видавали місячну норму грошей. Техніка з такими навантаженнями просто не встигала впоратися. Для нормальної ситуації ніяких проблем не було б, але в такі пікові режими, коли масово люди пытаются забрать деньги, чисто технологически не всегда получается сделать так быстро, как хотелось. Вот тот навал обращений к банкоматам, в торговых сетях, зачастую срывает просто технологическую работу процессинговых систем. Это чисто технический момент. Банкам довелося ввести обмеження на отримання готівки – від 500 до кількох тисяч гривень у різних установах. Проте, заспокоюють банкіри, причин для паніки немає. На депозитных счетах населения находится 7,5 миллиардов, можете представить, каким образом можно было бы удовлетворить спрос, если бы все вдруг захотели эти 7,5 миллиардов забрать. На протяжении последних 10 лет мы уже пережили две подобных ситуации, 2005 год, 2008 год, когда народ усердно пытался снять деньги, а потом через неделю или полторы возвращал банк, при этом потерял проценты, при этом потерял на валютообменных операциях. Сьогодні банкомати та термінали працюють у звичайному режимі. Ажіотаж на зняття готівки дещо впав, а дехто навіть навпаки – оформлює депозитні вклади. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».